Сьогодні будемо говорити про таку штуку, як профілювання MVC сайту. Власне, ASP.NET MVC, хоча бібліотека, про яку я буду розказувати, вона покриває трошки більше мов програмування. Трошки про цю презентацію. Взагалі це буде так: 10 хвилин слайди, а решта часу це буде кодінг-воркшоп. Основна ідея цієї презентації донести інфу людям про те, що є така тулза, яка вміє спрощувати життя. Тобі ж використання її варте абсолютно нічого, а життя полегшить, ну, ви самі побачите. Зрештою, може хтось навіть заюзає на проєкті і комусь стане легше дихати. Зразу з ходу питання: хто чув про таку штуку, як міні-профайлер? Ліба. Окей, ніхто не чув. Ну, значить, буде щось нове. Пішли плюсики. Крутяк. Взагалі, презентацію видно? Мені тут так пише, що я презентую. Видно? Чудово. Пару слів про мене. Хто я, що я, звідки я прийшов? Мене звати Андрій Захарко, я Saga Associated в SoftServe. Чим я займаюся? Девелопментами, асесментами, архітектурним дизайном, пресейлами і тому подібними активностями. Мій бекграунд в основному це є .NET і веб. Second language це PHP, але не кидайте помідорами. .NET це такі праймері. Мої контакти, чим я займаюся, це дрібнички. До речі, може хтось помачиться по інтересах. Скомунікуємося. Про що будемо говорити? Про маленьку лібу, яка називається міні-профайлер. Вона профілює веб-сайти на .NET. Профайлер називається ASP.NET MVC, але це просто те, про що я буду показувати. Він абсолютно нормально профілює і веб-форми, і рішення на Ruby, на Go і на Node.js. PHP, вибачайте, це лише поки що не спилили. До речі, взагалі, звідки ноги ростуть всі ліби? Хто чув про таку штуку, як Stack Overflow? Провокаційне питання. О, плюсиків більше. Так от, пацани, які пилили Stack Overflow, в свій час вперлися в стелі по перформансу. І так як ви знаєте, Stack Overflow написаний на .NET Stack, вони зробили таку маленьку тулу для профілювання, власне, всіх сайтів Stack Exchange і згодом виклали її в open source. Так що feel free юзати її. Як ця штука працює? Перше, що приходить на думку, як би вона працювала, це щось kind of aspect-oriented programming, якийсь аспект, який вішається на реквести, слухає і записує, трейсує. Ну, але це з точки зору перформансу трошки оверхед. Натомість ця тула працює трошки інакше. Вона все-таки вішається на вашу лібу, але не як listener, а швидше як імплементація паттерна scope або ambient context. Хто чув про таку штуку? Це паттерн, який випадає з ряда банди чотирьох, але тим не менше досить корисна штука. Імплементацію цього паттерна ви можете бачити в .NET скрізь і повсюдно. Наприклад, webrequest.current або thread.current – це, власне, проперті, які схожі на сінглтони, але насправді є імплементацією паттерна scope або ж ambient context. Ну, трошки про цей паттерн пізніше. Суть, власне, про те, як ця штука працює. Зразу переходимо до корисних лінків, бо все решта фактично буде демо. Міні-профайлер – це, власне, сторінка, де ви можете прочитати про цей проект, GitHub, сорси і все, що з цим зв'язано, YouTube. Єдиний туторіал, який я знайшов на YouTube, де хлопаки розказують, як користуватися цією тулою. Друга лінка на YouTube – це джерело, звідки я взагалі дізнався про цю штуку.
ця віддяшка розказує про те, як власне розробники Stack Overflow боролися з стелею перформансу на Stack Overflow. Там трошки більше розказується про SQL насправді, але мені Profiler це власне тула, звідки я про неї дізнався з цього ресурсу. Ну і остання лінка так, just for fun. Підняти настрій. Клікніть, подивитися, я пізніше розішлю після презентації слайдів усім. Ну, власне, поки що, якщо питань немає, то починаємо демо. Окей, для демо я буду використовувати один з predefined сайтів з MVC Tutorials. Тобто є таке джерело SpanetMVC, тут є туторіали, і власне туторіал на SpanetMVC 4 і Entity Framework 5. Це власне ті речі, які будуть використовуватися. Візьмемо якийсь проект. Я хочу власне зробити все з нуля, показати що де як, просто для того, щоб ви могли повторити в себе ці речі на існуючому проєкті step by step. Я думаю, часу у нас достатньо. Так. І так, у нас є сайт. Перше, що ми поправимо, це connection string. На якусь більш-менш валідішу. Переконаємося, що сайт запускається. По суті, це буде наша пісочниця. Так, тут є якісь дані, є якісь в'юшки, контролери. Можна з чимось працювати. Добре. Зупиняємо дебаг, починаємо інсталити NuGet Package Manager пакети. Перше, що нам пригодиться, це власне міні профайлер. Так. Друге, що можна поставити, це міні профайлер MVC. Так як у нас четвертий MVC, використовуємо цю версію ліби. Треба буде, в принципі, де ви говорите, що тут мабуть на увазі. Тобто, в принципі, як ті юзкейси, що ми це є самі болючі, типу їхні юзкейси дженерал, тільки релейтер, або автоматичні та постування, так? Окей, з пекеджами закрили питання. Тепер переходимо до написання власне коду. Нам потрібно буде створити один простенький HTTP модуль. Я не знаю,
Замислювати так. Окей. Що він нам буде робити? Його основна задача — це, власне, ініціалізувати наш міні-профайлер. Так як він буде все-таки слухати всі наші запити, то найпростіше це зробити, імплементувавши HTTP-модуль. Хоча є варіанти, що можна просто-напросто повішати ініціалізацію десь в Global ASAP на Application Start, але цей підхід має свої недоліки. Все-таки HTTP-модуль встроюється трошки раніше, ніж HTTP-фільтр MVC по пайплайну. І таке, що ми будемо мати гарантію того, що ми перші обробляємо реквест. Окей. Тут я трошки попишу коду. Я бачив результати вчора на 6 подали. Так, це у нас буде власне пекедж, який буде мати один метод. Ну, опять же, буде видно, що у нас що в ньому буде робитися? Фактично створюватися, реєструватися модуль, який ми напишемо трошки пізніше, і додаватися в список зареєстрованих фільтрів. До речі, можна. Нічого не будемо, так як ми будемо використовувати з інших ресурсів. А в контексті фактично нам треба буде зробити підписку на два івента. На end request ми будемо зупиняти роботу нашого міні-профайлера. А на початку реквесту ми будемо робити міні-профайлер старт. В принципі, можна зробити таку перевірку. Якщо ми не хочемо бачити це на продакшені, хочемо бачити тільки на localhost, то можемо зробити перевірку, чи це є локальні реквести.
Question. В принципі, ми можемо ще зробити контекст. І сюди додати новий хендлер. І тут робити перевірку на то, чи поточний користувач, який запускає аплікацію, має право профілювати. Але наразі поки що цього робити не будемо. Я це залишу як заглушку і як просто знання про те, що можна повісити сюди якусь функціональність. Тут мало би виглядати щось типу ось такого. Ми чекаємо повну респонсу за провантажу цього боку. І ми вже останнім, що він завантажує цей поле. Це що тут не забув. Якось так, ну, але наразі поки що нам цього не потрібно. Для демонстрації достатньо того, щоб ми ввішали send request. Так, власне, наш модуль готовий. Тепер треба його якось запустити. Ми будемо якщо повністю нічого не робити.
Так, єдине, що залишилося, це заставити цей package ініціалізуватися при старті аплікації. Для того нам потрібен буде ще один package-пакет. Андрей, тут такой вопрос, это пока тут ставится, тут Ростислав спрашивает это, по поводу Authenticate. Вот. А почему каждый раз подписываться, он говорит, типа, а можно один раз сделать винит и все, то есть проверить роли и заполнить на всю сессию? Там в чатике вопрос, да, там. Да, я бачу, але що получиться, якщо ми пишемо Exponent MVC API, допустимо. Тут сесію не прохати такий прикол, тут потрібно кожен реквест аутентифікувати, бо ну, сесії це трошки не той варіант роботи. Да, тут основна ідея, я теж прямо так думаю, що міні-профайлер вообще вот он живет в первый квест. То есть реквест прийшов, ми активировались і все. Да, реквест ушел, все уничтожилось, по суті. Так. Все правильно. Ідеологія, що ми вішаємося на реквест і працюємо з реквестами. Кожен реквест один від одного незалежний, і ініціалізувати і тримати це в стейті аплікації це чуть-чуть не каміфльом. Можливо, такий approach і окей би підійшов, наприклад, в формах, там, де на сесію, на внутрішній стейті аплікації зав'язано дуже багато. Але Spent MVC сама по собі ідеологія, що це є стейтлес аплікація. Ну і в випадку, звичайно, якщо нам потрібно робити якісь речі там, в сесії чи в темп-дейта тримати між реквестами, то фреймворк дозволяє це робити. Але по ідеології це трошки не то, як би мала проєктуватися аплікація. Ага, з тої точки зору. Ну, можливо. Можна і так попробувати імплементувати. Ну, проблема. Попробуєте, скажете, що вийшло. Окей, поки що продовжимо. Если там его календарь, потому что там есть лучший календарь. Ще раз, модуль у нас готовий, підписка на begin request, end request є. Стартуємо, перевіряємо, чи локальний, розповідати у нас поки що на що. Фільтри додали,
і на старт аплікації повішалися. Окей. Тепер нам потрібно трошки підтюнити веб-конфіг. В веб-конфізі варто докинути одну інструкцію, яка буде стосуватися модулів. Ми скажемо, що ми будемо реєструвати всі для всіх реквестів. Окей. Останнє, що нам потрібно зробити, це власне підключити наш міні-профайлер на UI для того, щоб він робив якийсь вивід інформації. Найпростіше це зробити в лейауті. Що в нас вийде. І так, зверху зліва у нас з'явилася невеличка примочка, яка показує час завантаження сторінки і час, потрачений на до, на власний респонс. І можливість подивитися трошки більшу статистику. І, власне, з цієї інформації вже можна мати користь. Але це просто ми підключили міні-профайлер і подивилися, що він працює. Тепер попробуємо з ним побавитися. Цього нам потрібно якийсь контролер вибрати. Наприклад, індекс студента. Тут ми маємо формування списку студентів і вивід їх на view. Використовувати міні-профайлер можна наступним чином. Окей, получаємо екземпляр поточного профайлера і можемо робити наступні речі. Нам потрібно профілювати якийсь кусок коду в контролері. Маємо певний скоп. Може в цього скопу ми можемо щось робити. Ну, наприклад, дивитися якась робота, я її просто замовлюю. Допустимо, тут у нас буде якась інша логіка. Побитися довше. Ну, гіпотетично в межах цієї
роботи можна робити все якісь там 2 години. Тобі ще раз, це є емуляція якоїсь роботи в контролері. Доступ до сервіса, якісь обрахунки, доступ до бази даних, готова. То, що ми хочемо профілювати. Тобі ж тут фактично буде наш код обгорнутий в цей юзінг. Нічого більше, нічого іншого. А, все, вижу. Це потрібно для того, щоб знати, скільки часу цей код виконувався. Тобто ж ми трекаємо час. І от ми маємо наш скоп 1 виконувався стільки часу, наш скоп 2 виконувався стільки часу, і inner scope виконувався стільки. З цим зрозуміло? Якісь питання? Окей. Бачу, хтось щось тайпає. Не стидайтеся відключати мікрофон і говорити просто. Довго. Ага. Тоже варіант. Тут Ростислав каже, щоб не зав'язуватися на весь код на міні-профайлер, виділяли інтерфейсом і використовували його. Підозрюю, через якийсь контейнер реалізовували його просто як dependency. Правильно? Тоже варіант. Ну, насправді, то, що я показую, вже можна використовувати, вже в продакшені, дійсно, винести це в якусь абстракцію, винести в якусь залежність і гарно його розвивати. Ну, наразі поки що це аутоскоп цієї презентації. Загальна ідея – просто познайомити ком'юніті з такою лібою. Окей, попробуємо трошки більше використовувати, трошки глибше використовувати цей мікрофайлер. Можливо, стоїть тут трошки ще є, і хочу показати. Отже. Для того нам треба буде поставити ще одну лібу. Висіти на контексті Entity Framework. Нашого Entity Framework. Знову ж таки, є варіанти використовувати miniprofiler.entityframework 5. Він підходить для всіх версій Entity Framework. Ну, не для всіх, а точно знаю, що для 4-ї, 5-ї. І для 6-ї він використовується трошки на екштемі окремо ліб, яка називається miniprofiler.entityframework 6. Власне, його і будемо ставити. І зараз newget повинен резолвити одну з dependency, бо в мене по дефолту стоїть Entity Framework 5.0. Ми його акуратно мовнемо. Точніше, Package Manager його акуратно мовний і заінсталить Entity Framework 6 версії. Окей. Deal done. Єдине, що нам залишилося, це ініціалізувати. Ініціалізувати його можна наступним чином. Власне, все. Тепер можемо спробувати попрофілювати наш сайт. Є маленькі нюанси. Backward compatibility. Entity Framework 5.0.
это и шестого. Окей, что мы получили в результате? З вигляду ніби нічого, але якщо ми попробуємо поковіряти якісь екшен, які використовують роботу з базою даних, ми бачимо нову колонку SQL. І тут ми маємо статистику по тому, які квері були згенеровані, скільки часу було потрачено на виконання цієї квері, який тип запиту. Це може бути рідер. Mostly це рідер, якщо ми використовуємо контекст і кверіємо entity. Але може бути і stored procedure, тобто шлюбити типову function, якщо не помиляюся. З деяких корисних речей, які ми можемо ловити як проблемні квері. Тобто тут нам показано, до речі, навіть цікаву метрику, скільки час відпрацювання запиту у військовому співвідношенні до часу відпрацювання всього реквеста. Окей, попробуємо побавитися. Ростислав, ну, реальне прохання, якщо хочеш щось говорити, не пиши в чат. Я чат практично не відслідковую, бо я зосереджений на презентації. Просто розм'ютуйся і задавай питання. Окей? Оу, перепрошую, це старий меседж. Ну окей, значить меседж нам. Добре, добре. Окей, вертаємося в наш код, попробуємо побавитися з запитами. І так, student controller. Пробуємо зробити таким чином. Зараз я намагатимуся здублювати query. Викликати її в одному екшені двічі. Якщо мені це вийде, зрозуміти навіщо. Вчили список. Так. У мене не вийшло зробити, що я хотів. Спрацювало кешування, були й зібрані. Ну, окей. Зробимо тоді інакше. Плюс там же сертифікаційний центр. А, я понял. Окей. Давай. Все, не буду. Что? А, что? Я не могу. Yeah.
Ідея в чому? Я зараз намагаюся спробувати запустити дві квері одночасно, просто щоб показати, що Entity Framework буде відловлювати одинакові квері і маркати їх як дуплікейти. Але, на жаль, поки що Entity Framework не перемагає. Чи то кешуванням, чи то лейзі логінгом. А ідея, власне, саме в тому. Вони взагалі доставляють ідею. То есть, Андрей, получается, мини-профайлер еще может какую-то аналитику быстро строить, да, там показывать какие-то явные косяки? Саме так. Там, якщо з ним побавитися в туторіалах, описані кілька речей, які міні-профайлер вміє показувати як issues by default. Тобі ж duplicated queries, query, які виконуються надто довго, він також їх маркає як такі, які потребують уваги. Вплоть до того, що, по-моєму, вміє ловити якісь конфлікти на рівні дета-полів блоків. Власне, все. Задавайте якісь питання. Андрей, а как вот, ну, например, в продакшене, наверное, ну, надо его как-то отключать, а как вот это все, ну, трекать, например, там, потому что он по коду, по сути, расползается, вот, и, например, ну, не активировать мини-профайлер, чтобы он в продакшене, ну, не было overhead на вот эти скопы и тому подобное, как его отключить? Это можно сделать кількома способами. Перший спосіб, коли ми ініціалізували міні-профайлер, ми повішали таку перевірку на реквесті, що стартувати міні-профайлер тільки у випадку, якщо у нас є локальні реквести. Тобі ж, якщо б ми задеплоїли цю аплікацію і кудись на Azure або на хостинг і намагалися б її запустити, ми б не побачили нічого навіть на в'юшці. Не було б цієї верхньої кнопочки з індикатором, просто тому, що міні-профайлер би її не відрендерював. Це один з способів. Другий спосіб – це, власне, профілювання по ролях. Тобі ж, допустимо, нам потрібно профілювати на продакшені, так? Але для того, щоб бачити реквести, ми можемо авторизуватися і задати, грубо кажучи, роль девелопера. І тільки авторизований юзер, який буде входити в цю роль, буде бачити профілювання. Всі решта по дефолту цього бачити не було. Просто тому, що в сеттінгах самого міні-профайлера буде вказано, що... То есть получается, если мы не стартуем, то те методы как бы, ну, просто даже не отрабатывают. Да, по сути, мы заходим и сразу с них вазы. По сути, это просто залишиться как overhead в коде, який варто буде в продакшені білді або виключити, або от як Ростік пропонував зробити міні-профайлер не так явно, як я його туди в код, а зробити його якоюсь гарною абстракцією, зробити його гарною депенденцією і резолвити тільки там, в тих місцях по коду, де він використовується. А в продакшені абсолютно спокійно підмінити інтерфейс на якийсь дамі. І тоді взагалі не буде запускатися. Там ще є такий прикол, що коли не зробити старт міні-профайлера, то весь цей об'єкт міні-профайлер current буде завжди null, і тому всі ці наступні виклики, вони будуть так само нормально працювати, тобто там не буде нульова ціна. Тобто, навіть якщо не робити ніякого рапера. Все правильно. Якщо ви подивитеся на сорси самого міні-профайлера, то там навіть на GitHub є такий коментар, що міні-профайлер can be null and it's okay. Трошки про те, чому це окей. Я на початку згадував про таку штуку, як scope або ambient context. Тож це то, що імплементує міні-профайлер. Як ви бачили, використовується цей паттерн досить просто.
ми визначаємо екземпляр профайла і степами просто профілюємо певні ерії, певні куски коду, які ми хочемо відпрофілювати. Трошки, власне, про цей паттерн, як він виглядає. Він виглядає приблизно таким чином. Я наваяв невеличкий сампл. Клас Scope виглядає таким чином. Він чимось схожий на Singleton, але це не Singleton. Схожий на Singleton тим, що використовується приблизно таким чином. Але від Singleton він відрізняється тим, що Scope менеджить абстракції, а Singleton менеджить конкретні інстанції. От, власне, імплементація цього Scope. Я його зробив, використовуючи generic stack. Це є внутрішній стейт цього об'єкта. І він вміє, по суті, себе ж в нього пушати і видавати current. І, власне, тут є така перевірка, що якщо в поточному scope нічого немає, то ми повертаємо null, і current scope в нас буде null. Це окей. Виглядає це ось таким чином. І якщо в нас scope, наприклад, тут не визначений, то ми можемо подивитися, що буде виведено до того, як ми зробимо перший using. Тут, власне, виходить, що це є null, але це абсолютно валідний стан для цього об'єкта. Ще раз, звертаючись до property current state, кожен раз одинаково, але в інших скопах ми маємо в цьому випадку current state Андрій Захарко, в цьому скопі цей же ж current state буде Тарас Рега, і out of, якщо ми виходимо з межі видимості цього скопу, не змінюючи нічого аплікації, ми маємо попередній state, який був визначений в межах outer scope. От приблизно так і працює міні-профайлер. Any questions? У мене ж є запитання. Ви в мультісреді щось пробували з міні-профайлером працювати? Бо там він взагалі тоді дуріє і починається якась херня. Чесно кажучи, не пробував. Розкажи, як він дуріє і що починається? Він зроблений для сінгл-среда, і коли його в мультісреді, то він потім починає оці діапазони рахувати зовсім неправильно. Ага, я зрозумів. Ну, в такому випадку, швидше за все, проблема в тому, що в міні-профайлері швидше за все використовується thread unsafe state. От, в моєму прикладі він також thread unsafe. Так, щось типу того. А если попробовать, ну, мини-профайлер, и вот, ну, есть же там абстракция, и сделать thread local какие-то атрибуты или thread static? Я думаю, что швидше за все было бы достатньо внутрішній скоп, внутрішній стейт, власне, цього мини-профайлера, або в моєму випадку класа scope, зробити щось типу concurrent back або concurrent dictionary і працювати з ним таким чином. В них там є change request стосовно цього, як я їх останній раз перевіряв щось кілька місяців тому, чи навіть ні, менше місяця тому, то там ще поки що воно висіло. Що так, тобі, вони цього не хочуть робити. Бо вони щось там мало вже міняють останнім часом. Можемо подивитися на їх GitHub. А чекай, там реальні якісь здання, які вони тіло? Що тут відбувається? А, то есть вони не просто клікали, а вони реально щось таке полезне забивали, так? Самий перший він.
Ну, от в pull реквестах була сінка, от і второе у них похоже. Так, воно якраз по сінку, воно якраз і лізе. Ну, так, да. Схоже, що це у них відкрита проблема поки що. Ну, зрештою, код міні-профайлера відкритий, його спокійно можна чекати і попробувати побавитися, скомпілювати під себе. Можна, в принципі, навіть попробувати контриб'ютнути, хто достатньо дерзкий. Ну, это что-то висит pull request, они просто его не примут, потому что он для внутренних целей, я так понимаю, они боятся. Да, они уже его давно не меняют. Платформа поломается. Вони вже міні-профайлер давно не міняють. Подивись там, коли вони там робили якісь останні зміни в ньому. Вони вже чомусь, це все вже заглохло вже чомусь дуже давно. Це була одна з причин, чому були в нас сумніви, чи його варто використовувати, але поки що ми його використовуємо. Ага, а я на початку питався, чи хтось використовував міні-профайлер, і всі так тихо мовчали. Я пізніше прийшов. Я зрозумів. Окей. У мене ще є питання. Можна? Давай. Питання, чи ніхто ніколи не пробував зберігати результати міні-профайлера, щоб потім їх, ну, кудись в базу даних, щоб потім з цим всім ділом працювати? Щоб потім можна було їх аналізувати і дивитися. Ну, одним словом, у нас міні-профайлер аж на продакшені є запущений. Чесно кажучи, хороше питання, але, по-моєму, задача міні-профайлера, власне, показати issues і знайти їх і усунути, тобто ж концентруватися на тих проблемах, які міні-профайлер знаходить, а не на результатах, бо що десь така статистика. Буде видно, які запити повільні, які довгі, на яких операціях користувачі зависають, де в них йдуть затримки і навіть більше детально, в яких саме методах йде затримка. І така статистика нам корисна, ми вже навіть по цьому фіксимо часом. Я зрозумів. Good point. Треба насправді подивитися, що дають методи міні-профайла з коробки, бо... Збирання результатів я не розбирав цю тему. А як ви вирішили цю проблему? Там досить просто. Там в них є інтерфейс до бази даних. В них він це... там, одним словом, треба так само в сетінгах, треба їм задати storage. І там в них треба інтерфейс реалізувати, iStorage, у них там є їхній інтерфейс. Але там проблема, що в них трошки там не сильно все гарно розділено, і тому в цьому storage там є типу як viewed, unviewed ці всі профайли. І з цим трошки є проблема, тому я якраз і хотів спитати. В них там якби цей інтерфейс storage, він трошки не зовсім гарно відділений. Там ж є якби типу відділено, що типу те, що вже показано на UI, те вже має сховатися, а те, що ще не показано, ті ще треба показати користувачу при наступному запиті до якраз до якоїсь там сторінки. І от це теж вони аж до бази даних вони це прокинули. Тому якби там воно не є не таке найкраще відділення, тому в нас вийшло його повністю нормально зберегти, але тоді вже його оцим їхньою UI-кою тоді вже неможливо користуватися. Вийшло щось типу або-або. Так, тобто в нас або воно працює нормально через їхній memory, або працює через нашу UI-ку. Ясно. Цікаво, цікаво. І ще останнє питання, ну, але як я розумію, ніхто, певно, що так глибоко вже в це все не ліз. Міні-профайлер на кожен запит додає свої атрибути, свої типи як куки. Ну, не куки, це типи як атрибути request-response, X міні-профайлер IDs. І проблема в тому, що коли хочеться, щоб воно профайлило все, крім, може, самого там рендеринга UI, щоб воно всі ці міні-профайлери показувало, ну, так як ми якраз себе зробили на продакшені, то потім з цими міні-профайлер IDs потім треба так само бавитися, щоб їх ще десь сховати і щоб вони юзери не ходили. Тобто це теж проблема, яка в нас так поганенько вирішена. Ми їх просто перед тим, як запит відсилати користувачу, вже як запит виходить, там on end request, там щось таке, просто чистимо ці міні-профайлер IDs. Так що це теж така
проблемне таке місце. Тобто, коли хтось захоче зробити міні-профайлер аж на продакшені, щоб він десь там в базу даних десь там писав, от тут сеттінг сторіч там є, то вже там тоді з цими міні-профайлер ID так само щось там треба буде з ним придумати. Тобто там не ідея в тому, що воно гарно зроблено, але воно не є найкраще розділено якраз на леєри. Тому якби в них там трошки забагато прокинуто, тому в них трошки є такі проблеми. Тобто, по суті, ви десь ось тут на end request робите чистку куків? Ну, то не куки, то типу як хедери, так. Ага. Але так, якось так. А то есть, получается, по этому ID-шнику можно было посмотреть всю информацию, да, вот это сохранено? То, что... Не, не можно было, потому что... Ні, не можна було, тому що до неї нема доступу, але міні-профайлері просто всередині закладена логіка, що він передає всі, які не є в Юніті, і які ще поки що не бачив користувач, типу як, то він їх все одно передає аж на UI. І він це досить таки глибоко вбудував, ну, в себе, типу, як там. І там його просто так відключити, цього не можна. Про це теж, до речі, є кілька тем на Stack Overflow, і найкращий варіант, який там є, це просто його стирати отак на end request. Так що там просто треба кілька таких внутрішніх модулів можна заоверрайдити, але теж ми так вирішили, що ну його в бані. Ясно, ясно. Досить цікаво. Але взагалі міні-профайлер класна штука. Єдина тільки проблема, що він типу як не сильно підтримається. І з асінками там велика проблема. Тобто зараз вже це таки прийнято писати вже навіть такі ISP-шні реквести по async, і тільки десь async зразу вже міні-профайлер забудь. Ну, я насправді зараз більше, от, то, що я готувався до цієї презентації, я пропрацьовувався з Panet MVC, а от вчора в мене стало питання, що, можливо, прийдеться використовувати цей міні-профайлер для веб-форм. Там точно про асинхронність на рівні веб-фреймворка не йдеться, але чисто ради спортивного інтересу вирішив попробувати його прикрутити туди, а зараз ще бавлюся з тим. Тобто, хто ми має... на MVC WebAPI. Ну от, власне, а можливо ще хтось працює на ASP.NET WebForm. Чисто теоретично буду мати такий челендж найближчим часом. А почему не Glimpse, например, подключить? Ну, тоже вариант. Ну, просто тоже, как у него такая есть и скопы. Но это более, это уже не мини-профайлер, но это и даже не профайлер, это что-то такое уже. Можно попробовать, мне кажется. Окей, ще якісь питання? Добре, тоді сподіваюся, що ця інформація була комусь корисна. Можливо, хтось попробує і заюзає в себе на проєкті. Поділиться досвідом.